Ольга Лапенко з нами на зв'язку, експертка проєктів Діксі Групі, фахівчиня з енергобезпеки. Так, пані Олено, вітаю вас в нашому ефірі. Не чуємо вас. Давайте спробуємо ще раз. 1, 2, 3 принаймні скажіть, щоб я вас почула. Так, 1, 2, 3. Все, чудово. Чутно чую. Мене? Так, вже чую. Добре. Давайте говорити доброго ранку і вам. Давайте говорити, власне, про енергетику. Вчора я звернула увагу, міністр енергетики Герман Галущенко сказав, або точніше попросив, власне, українців купувати на зиму вже генератори. Говорять про те, що будуть певні відключення світла цієї осені і взимку, вони можуть бути тривалими. Як ви оцінюєте загалом підготовку нас до опалювального сезону і нашої енергетичної системи? Які ризики, які небезпеки можуть бути? Дякую за запитання. Воно зараз дійсно актуальне. Хотілося одразу акцентувати, що наша енергобезпека в наших руках. Так, уряд дійсно цього року робить дуже багато. На нашу долю випала дуже складна минула зима. Тому в рамках готування до наступної робиться дуже багато. Крім планових аварійних капітальних ремонтів на наших станціях та підстанціях, також реалізується програма з фізичного захисту об'єктів. Ми розуміємо, що росіяни готуються. Вони накопичують ракети і наступні атаки дуже реальні. Саме тому на нашому рівні, на рівні домогосподарств, на рівні невеликих підприємств ми також можемо допомогти і собі, і енергосистемі, встановивши якесь автономне живлення, акумулятори, генератори. Це забезпечить нас від відсутності світла, електрики під час майбутніх відключень. Давайте поговоримо ще про Запорізьку атомну електростанцію. Вчора, я нагадаю, з'явилася інформація про те, що головне управління розвідки тричі намагалося, до речі, намагалося деокупувати Енергодар і Запорізьку атомну електростанцію. Але все ж таки давайте говорити про поточну ситуацію там. Ну, ми бачимо, що представники МАГАТЕ там змінюються, ротації в них відбуваються, але загалом росіяни як безчинствують там на території атомної електростанції, так і продовжують це робити, власне, станом на зараз. Як ви оцінюєте події, які там відбуваються, наскільки вони є небезпечними? Так, ситуація залишається досить критичною на ЗАЕС. Дуже цікавим є звіт Greenpeace, в якому вони оцінюють роботу місії на ЗАЕС. Greenpeace вказує, що на станції знаходиться лише 4 представника МАГАТЕ. І це дуже мало, вони не можуть обстежити всю територію, вони не можуть оцінити всі бойові дії, всі якісь ротації, заход і відхід техніки, що відбуваються на станції. Тобто звіти МАГАТЕ, вони не те, що не об'єктивні, вони просто не дають повну картину того, що відбувається там. І що треба робити, як ви вважаєте? Ну, от ми звертаємось там до міжнародної спільноти, знаєте? Ну, і реакції, власне, ніякої немає. Так, тобто мовчки Україна, спостерігаємо за цим всім. Зараз Україна увійшла до Ради керуючих МАГАТЕ. Дійсно, це не якийсь технічний інструмент впливу, да? Тобто це не буде автоматичне якесь звільнення ЗАЕС або якихось там радикальних рішень щодо росіян в МАГАТЕ або санкцій проти Росатому. Проте це дуже потужна така політична платформа, де ми можемо впливати, де ми можемо формувати нашу позицію, впливати на думку інших країн. Тобто це такий аналог МАГАТЕ, який сфокусований саме на атомній енергетиці і на тому, що росіяни роблять на ЗАЕС. І ми повинні використовувати цю платформу для того, щоб зменшити вплив росіян. Вони займають керуючі посади в цій організації, і зараз ми маємо інструмент для того, щоб це змінити.
Ну, будемо сподіватися, що це нам вдасться, власне. Просто головне, знаєте, говорити, мені здається, на всіх майданчиках про історію з ЗАЕС, тому що, ну, дуже багато, як ви бачите, світових подій відбувається. І ось такі питання, вони дуже важливі, вони можуть поступово, знаєте, якщо не зникати з порядку денного, то дещо, ну, якби понижено можемо про них спілкуватися. Тому дійсно дуже важливо, щоб і ви, зокрема, в своїх ефірах, і ми так само нагадували і Україні, і світові про те, що небезпечно зараз на ЗАЕС і може бути небезпечніше і надалі. Дякую вам дуже за інформацію і за вашу аналітику. Олена Лапенко була з нами на зв'язку, експертка проєктів Dixie Group і фахівчиня з енергобезпеки.